Світлана Горбунова-Рубан, громадська діяч, талановита поетеса, зустрілася зі своїми глядачами у Харківському палаці культури Київського району. Програма творчого вечора «Біле і чорне» зроблена у форматі моноспектаклю. Я созріла к тому, щоб перенести свій життєвий опит, свої розміщення, емоції на бумагу. Це не для популярності. У мене з цим все добре. Світлана Олександрівна пише вірші, які йдуть із глибини жіночої душі. Режисура, наповнення, сценарна робота у підготовці спектаклю повністю належать поетесі. Красива, впевнена жінка на сцені, така вона і в звичайному житті. Настолько яркий, творчий, артистичний чоловік, вона ніколи не повторюється. У своїй програмі поетеса торкнулася вічних тем. Про сім'ю, співчуття, справедливість, велике призначення жінки. Серед глядачів вечора – люди з особливими потребами. Світлана Олександровна працює з людьми з особливими потребностями. І сьогодні на сцені вона представляє замечательних дівчинок, які настільки яркі, творчі, артистичні, що їм можуть позавидувати професіональні артисти. Це дівчинки з ограниченим слухом, зрінням і дівчинка на інвалідній колясці, яка лауреат міжнародних конкурсів бальних танців. Очень благодарна Светлане Александровне, что вот она пригласила меня, что я выступила, подарила людям радость, эмоции. Просто о них рассказать этого недостаточно, их нужно увидеть. Вечір «Біле і чорне» – це вечір спогадів про дитинство та юність, про рідних та друзів. Красива, мінча, щаслива мама, всю свою життя помню її навтруда. Це вона навчила мене любити дітей і внуків, ділитися з ними своїм благополуччям і своїми можливостями, бути учителем, наставником, не безразличним чоловіком. Настало утро, день прекрасный, ждет впереди, я это знаю. Желаем всем любви безбрежной и теплой, солнечной погоды. Великолепный вечер. Я получила огромное удовольствие, записала на камеру стихи. Великолепные стихи, великолепный человек. Стихи невероятно светлые, они берут за душу, они идут от души, и это чувствуется. За последние 5 лет вышло 3 или 4 книги, посвященные проблемам этики, эстетики, науки, новым отраслям научного знания, где ее стихи используются в качестве иллюстрации. А я горжусь тем, что я чиновник. Потому что чиновник – это от слова «чин». А чин нужно заслужить. Возьмемся за руки, и небо станет жарким. Ведь Харьков – это он, и ты, и я. Невидимий синій птах теплим осіннім надвечір'ям літав поблизу Харківського театру для дітей та юнацтва. В день, коли його актори презентували перший харківський вуличний спектакль за мотивами п'єси Моріса Метерлінка.
Ідея створити у Харкові вуличний театр належить головному режисеру харківського тюзу Олександру Ковшину. З якої п'єси починати втілення мрії, підказали йому студенти. І вони запропонували «Синій птах» – це ніби мрія нашого театру, так само мрія кожного театру – досягти якихось театральних вершин, високих ідей, високого стилю театрального. Ми зупинилися на цьому матеріалі. Ми шукали різні варіанти, які можна було саме от втілювати. Але це наша версія «Синього птаху», наша ідея «Синього птаху». І воно має бути продовжено. Це, ніби, знаєте, to be continued. Після цієї нашої півгодинної такої вистави має потім бути вже розвиток цієї теми. Стати актором на ходулі було складно. Але вони наполегливо тренувалися, навіть незважаючи на страх. Сначала было страшно, а потом ничего, втянулись. Как тренируешься и все. Юля вообще, по-моему, было очень страшно, да, Юль? Да. Мне было очень страшно, но мое первое испытание, это было 1 сентября в парке Горького. Там я как бы прошла генеральную репетицию. Ну, а вот сегодня это был второй раз на люди. Вот, ну, нормально. Страшно, но мы идем вперед. Так, із п'єси Муріса Метерлінка у Харківському театрі для дітей та юнацтва уявили по-своєму. І презентували глядачам лише маленьку частинку того грандіозного вуличного проєкту, який планується. Очень мало театров со смыслом. То есть мы здесь пытаемся не просто сделать хорошую вот пластику, хореографию, хотя это, безусловно, тоже есть, а хотим сделать именно театр уличный, без слов, но в котором есть какой-то сюжет. То есть у нас «Синяя птица» – начало игры. То есть как бы здесь вот двоякая такая вот, то есть игра как игра, и в то же время игра как театральная игра. Замечательно. То есть, когда идет отклик от, ну, я привык говорить зала, но это не зал, площадки, площади, зрителя, мы чувствуем, что мы работаем не напрасно. Это, конечно, нам придает силы, нас вдохновляет. И на самом деле нормальный, живой, то есть не через оркестровую яму, а вот такое общение со зрителем, это замечательно. Глядачами первого уличного спектакля в Харкове стали, звичайно ж, перехожі. Більшість із них була приємно вражена побаченим дійством. Не всі зрозуміли сюжет, але всім сподобалось, що в нашому місті народжується вуличний театр. Ви знаєте, ми так раді, що на такій старинній вулиці нашого міста відбуваються такі дії. Наконець-то у нас в Харкові щось таке тепле і хороше случилось. Мені подобався спектакль, дуже красиві улиці. Мені дуже подобалося, я перший раз в вуличному театрі. Це достойно, як я бував частенько в театрі закритому. Театре 19, театре Пушкина. Ну, это что-то такое необычайное. То есть из ничего сделали какую-то красивую пьесу. Эти полчаса они как-то пролетели вообще как одну минуту. Мне показалось, что очень мало. Мы не знаем его содержание, что там хотел режиссер показать, что мы пытались сами догадаться, но мы так решили, что было рождение новой жизни показано. И, в общем-то, и к чему люди всегда идут? К счастью. Вот поиск счастья. В этом спектакле. Наверное, вот основная нить – это поиск счастья в жизни. Отже, харків'яни чекають продовження. Початок гри «Синього птаху» їх заінтригував. Вони сподіваються побачити вуличну виставу від харківського тюзу і на інших відкритих майданчиках міста. Тому що для нас це дійсно нова територія. Стати актором на ходулі – це досить непросто. І поставити їх на ходулі, щоб вони досить комфортно себе почували в цьому. Ну і вуличний театр, це, мені здається, дуже круто. Це синій птах? Так. Який красивий. Ой, полетів. Ми його обов'язково спіймаємо. Якщо хтось із вас відшукає синього птаха, то принесіть його нам. Він потрібен, аби стати щасливими в майбутньому.
Остання неділя вересня – Міжнародний день глухих. Це свято існує з 1957 року і було затверджено Всесвітньою федерацією глухих, щоб привернути увагу світової громадськості до людей з вадами слуху. Наша велика проблема глобальна – це нехватка переводчиків. Ви прекрасно знаєте, що глухі без переводчика – нікуди, це тупик. Нікого не беспокоїть проблеми і дати умови для створення робочих місць переводчиків. Величезна кількість людей з обмеженим слухом ведуть активний спосіб життя, створюють сім'ї, беруть участь у громадській роботі. Я родився глухим. Я глухим родився з дитинства. Ну, два або три роки мені було, я зовсім потеряв слух. І головні болі були, і потім, значить, повністю потеряв слух. Є один син, ну, він вже взрослий, женився, і є внучка. 5 місяців внучки, нянчим внучку, я вже дідусь. Навіть зовсім втративши слух, відомий композитор Людвіг Бетховен продовжував писати свої музичні твори за допомогою диригентської палички, а Катерина Рудич, учасниця сьогоднішнього святкового концерту, навчилася красиво співати мовою жестів. Коли я з апаратом слуховим, я слышу шум, стук. І слова, в кожному слові є свій шум. И вот останавливается шум, звук. И если я без аппарата слухового, я чувствую пол, вибрацию пола. Дивлячись, як натхненно співає Катерина, розумієш, щоб любити життя, не обов'язково володіти усіма благами світу. Треба лише навчитися його цінувати та повірити, що усе в твоїх руках. Музичні барви України залунали яскравим, мелодійним багатоголоссям у Харківському академічному театрі музичної комедії. 25 вересня, уже улюбленим для багатьох концертом, у опереті стартував новий театральний сезон, на який у солістів і у керівництва театру великі плани. Сьогодні ми відкриваємо свій 87-й театральний сезон. Він обіцяє бути ярким, насиченим, тому що у нас готується ряд прем'єр. 7 ноября ми відмітимо, як завжди, наш праздник, день рождения. Це день харківської оперети. І в кінці ноября, може, в останніх числах ноября, в початку декабря, сподіваюся, порадуємо харківчан і гостей нашого міста музикальної комедії, на музику Гії Кончелі, проділки Хануми. Ну а к Новому году ми готуємо, розробили вже, я думаю, буде інтересний спектакль для дітей. Івасик Телесик. Провідна солістка харківської оперети Мілана Остонен каже, кожен новий сезон для артистів немов перший. Від 87-го вона очікує нових досягнень у творчості. Буде у нас Ханума. Ставит наш Игорь Николаевич Коваль этот спектакль. Ну, моя роль в ней очень интересная, замечательная роль Свахи Кабато. Это конкурентка Ханумы. Острохарактерная, яркая, мне это интересно играть, потому что, несмотря на то, что я много лет пропела героинь на сцене, Сильва, Летучая мышь, Марица и так далее, сейчас я начинаю работать над характерными ролями. Мне это очень нравится. Ну і взагалі робота в театрі приносить масу удовольствия. Режисер-постановник Аркадій Клейн розповів, новий театральний сезон подарує творчі злети не тільки провідним солістам, але й молодим талантам. Зараз ми хочемо во всі спектаклі, які йдуть у нас з великим успіхом, головні ролі, і второстепенні, і комічні ролі, ввести молодь. Ми стараємося молодим давати дорогу, і щоб вони могли творити на благо наших зрителей. Серед молодих солістів театру, на яких покладають великі надії, талановитий артист Олег Жемчужин. Ми будемо співати дует Сорочинської ярмарки, то циган і циганка, то ми будемо співати про кохання, як звичайно, і про життя циган. Ми на світі, де знали, де знали, ти знов всяке знає, а ми зникли на кожне кабука, раз і зникли.
день відкриття нового театрального сезону у харківській опереті «Аншлаг». На концерті «Музичні барви України» багато хто з глядачів не вперше. Постійна глядачка театру мускомедії Валерія Холодна привела з собою не лише усю сім'ю, але й сусідів. Враження, що я вам не можу їх описати. Я второй раз на цьому концерті, я сюди йшла, я вже йшла з настроєнням. Коли я побачила цих актерів, мені здається, що це мої рідні люди. І в мене така гордість за нашу країну, за наші співи, за наших артистів, за наших людей. Я вам не можу передати ці впечатлення. Я щаслива. Я був, звичайно, вражений тим, як майстерно автори цієї постанови переплели кілька відомих українських музичних постановок. А також мені дуже подобалися жарти двох ведучих цієї частини. І надзвичайно мене вразили хореографічні номери. Секрет популярності харківського театру музичної комедії у його душевності, стверджують глядачі. Дуже душевний. Є дуже хороші і вокалісти, і от самі, от, не знаю, люди з душою, дійсно. Я тут отримую велике удовольствие. Талантливі дуже всі, красиві, яркі краски, все насищено. Море удовольствия. Харківський театр музичної комедії запрошує на яскраві, мелодійні, незабутні спектаклі та концерти. Подаруйте собі гарний настрій та задоволення від оперетти найвищого ґатунку.